що всі дії, які виконуються сьогодні медициною, вони виконуються відповідно рішення головного державного санітарного лікаря України Ляшко Віктора Кирилловича, заступника міністра охорони здоров'я, який направив відповідну постанову номер 2 від 21.03.2020 року, згідно якої люди, які повертаються з інших держав до нашого міста або нашого регіону, вони повинні пройти медичне обстеження, згідно якого повинні бути з'ясовані всі клінічні ознаки хвороб, яка може бути підозрою на коронавірусну інфекцію. Тому перше – це температура, друге – це епітанамнез. В зв'язку з тим, що вони всі знаходились в країнах, де лабораторно підтверджені випадки коронавірусної інфекції, вони були направлені до інфекційної лікарні, де пройшли медогляд. Після цього вони отримали інформаційну заяву, яку вони підписали, про самоізоляцію. Бо в даному випадку вони мали всі підстави перейти на самоізоляцію вдома. Тому, підписавши їх, вони перейшли під медичне санітарне спостереження. Сімейні лікарі будуть з ними постійно спілкуватись, з'ясовувати їх стан здоров'я. У випадку, якщо будуть виникати якісь загрози або появи якихось клінічних ознак на коронавірусну інфекцію, буде відповідне прийняте рішення про їх самоізоляцію на госпітальній базі і лікування. Тому на сьогоднішній день вони повинні виконувати ці обов'язки. Якщо виникають випадки порушення карантину на дому, і про це буде свідчити сімейний лікар до головного державного санітарного лікаря, тоді відповідні документи будуть направлені до поліції для виконання всіх умов, які записані в законі. Бо якщо людина порушує протипандемічні заходи, тоді виникають відповідні законодавчі дії про адміністративну відповідальність або кримінальну відповідальність тих осіб, які порушують протиепідемічні заходи.